І з нашими гостями ми поговоримо про письменництво, про культуру читання про інші суміжні теми. Раді привітати наших сьогоднішніх гостей наступних. Так, у нас у суді вже Еліна Заржицька, це письменниця та журналістка, Олена Ришко, письменниця із Києва, а також Ольга Матюхіна, директорка Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Світлова. Доброго ранку вам. Доброго. Олена, не можемо не запитати, як ви доїхали. Ми знаємо, що ви прямо з потяга до нас у студію прийшли. Ви знаєте, моя пригода почалася ще з вечора. Я з'ясувала, що прекрасний потяг і комфортний з кондиціонером. Правда, трохи замерзла, але усе добре. А тут мене зустріли представниці бібліотеки, пані Катерина, і одразу показала місто. У вас тут дуже сонячно, і тому настрій, відповідно, гарний. Перед зустрічю з читачами. Дякую. Яка причина вашого приїзду до Дніпра? Розказуйте. Ну, ви ж вже назвали причину. Книжковий фестиваль. Дівчатка, що може бути краще, ніж побувати на книжковому фестивалі? Тим більше, що минулоріч у Львові під час книжкового фестивалю колеги з Дніпра запрошували, говорили, що він у вас шикарний, і саме тому мені дуже хотілося сюди потрапити. А оскільки ще приєдналась пані Еліна і пані Ольга мене запросили долучитися до своїх заходів. Я рада, що ми починаємо цю співпрацю, оскільки видавничий центр Академія книжки, якого я представляю сьогодні, ну, власне, тут всі мої книжки, бо я з ними вже аж другий рік, і ми будемо раді співпраці. Дніпро – велике, гарне місто і дуже гарні відгуки від дніпрян про наші книжки, тому з задоволенням очікуємо розвіртуалень, нових знайомств і зустрічей з читачами. Ну ось, ви приїхали не з пустими руками до нас. Ну, розкажіть детальніше про книжки, що це за книжки принесли з собою. Принесла 4 своїх книжки, причому одна новинка – «Мишоловка». Всі ці книжки вийшли в серії «Проїд для підлітків» видавничого центру «Академія». Це сучасна серія, сучасні письменники пишуть про сучасні історії. Всі ці 4 історії – дівчина з міста, яку тут уже знають і люблять, бо пишуть відгуки на неї, знає тільки Мару, пригодницька книжка, «Король Даркнету» – детектив, і «Мишоловка» – теж пригодницька книжка. Це новинка, ми її представили під час Київського арсеналу книжкового. Власне, вона була заявлена там як новинка від видавничого центру Академії. Повторюсь, ці книжки мають подвійну адресність всю, тобто вони зорієнтовані на підлітків, написані сучасною підлітковою мовою. І водночас, чому подвійну адресність? Тому що їх залюбки читають і дорослі. Це і батьки, і бабусі, і дідусі. Наприклад, дівчина з міста, вона завжди в топах, бо її всі люблять. Якось колега теж мені говорила. Я придбала, я прочитала, мама моя прочитала, донька моя прочитала, тепер внучка читає. Вона така для... Це книжки, знаєте, прекрасна книгооснова для того, щоб проговорити будь-яку підліткову проблему всією родиною. Дуже часто під час книжкових фестивалів, побачимо, як сьогодні буде в Дніпрі, але у Львові, в Києві, завжди говорять, а тут, наприклад, є проблема булінгу, там, а є проблема дорослішання, є проблема перших інтимних якихось речей, є проблема усвідомлення себе, власної тілесності. Ми кажемо, так, є тут, о, давайте. Це означає, що ми прочитаємо, я прочитаю, там, син або донька прочитає, і ми зможемо, у нас буде підстава обговорити. Бо, в принципі, як буває підлітки, вони недовірні, їм складно звернутися з якоюсь своєю проблемою до батьків. Так само і дорослим складно буває почати таку розмову. Серйозно. Ольга, завдяки вам. Сьогодні Олена Ришко у Дніпрі і в нашій студії. Розкажіть, чому запросили саме цього автора? Чи плануєте ще когось запрошувати? По-перше, я хочу сказати, що взагалі спілкуватися з авторами книг – це дуже цікаво. І ми робимо це вже не в перший раз в нашій бібліотеці. До речі, я хочу сказати, Дніпро – це не тільки гарне місто, але й читаючи на сьогодні місто. І молодь читає і українську книгу. А ми, бібліотеки, популяризуємо зараз саме українські книги. А ті книги, які говорять про підліткові проблеми, про те, що у них болить, це більш ніж цікаво для них, і ми йдемо на зустріч їх потребам. Тому і коли ми почули, що є така авторка, і стали співпрацювати з видавництвами, ми співпрацювали з видавництвом «Фабула» дуже активно в минулому році, а цього року ми зустрілись, якось поспілкувалися з академією, вони відгукнулись, і нам це сподобалось. Ми запросили Олену до нашого міста, і, до речі, ми планували зустріч
зустріч з читачами. Я так розумію, що для письменника це дуже така цікава подія, важлива подія і необхідна подія. І хочу сказати, що коли наші читачі почули, що ми плануємо зустрітися з Оленою, вони зацікавились. Бо її книги говорять про їх проблеми. І ми планували зробити цю зустріч. Але сьогодні у неї такий насичений день, да, тому ми відклали цю подію, цю зустріч до осені. Восени ми зустрінемось, не знаю, як ми там, віртуально, онлайн, чи вона ще раз зможе до нас приїхати. Ви мене так гарно приймаєте, що я думаю, що я приїду до вас ще раз. До речі, всі охочі можуть сьогодні прийти на мою подію в межах фестивалю о 18-й годині. На дитячій сцені чекаємо вас усіх. Ну і я хочу сказати, що авторка читається легко, цікаво, да, і про те, що, вони хочуть знати, ділиться, надає їм той емоційний опит, досвід, який вони можуть отримати з цих книг. Я вдячна, що ви відгукнулися. Знаєте, чому? Тому що ми кажемо, що в цих книжках немає дидактики. Ми ніколи не закладаємо дидактичні моделі, але ми закладаємо моделі поведінки. І даємо підліткам те, що їм може бути цікаво. Якщо виникає проблема, ти вчиниш так, отримаєш так. Такий результат. Вчиниш інакше, отримаєш інакше результатів. Тобто тут є закладені моделі поведінки і для підлітків, і для дорослих. І вони завжди можуть прийняти це або відкинути. Але зазвичай приймають, бо ти їх ніде не повчаєш, а між тим вчиш, між рядками. І тому це подобається. До речі, я хочу сказати зі своєї фахової позиції, що саме в цьому цінність художньої літератури. Саме в цьому. Це не тільки розвага, і насамперед не розвага. Це великий досвід життя, особливо для молоді. Еліно, як ми і говорили, сьогодні стартує книжковий фестиваль «Букспейс». Як ви оцінюєте от створення такого заходу у нашому місті? Наша спілка письменників теж бере участь. Ми вдячні організаторам, вони виділили нам теж місце. Ми будемо презентувати свої книжки, бажаючи зможуть їх придбати. То, будь ласка, заходьте. Ядка вісіма, будь ласка, будемо раді побачити. А насправді, дійсно, ну, це подія, це можливість залучити до міста, до зустрічей. Багато авторів дуже. Ну, я як автор теж багато читаю, а як журналіст маю таке хобі, я розказую про авторів, які мені сподобалися, які я вважаю, що треба, щоб якомога більше людей про них дізналася, бо з їх книжок можна щось отримати важливе для себе. Тому, ну, от сьогодні це пані Олена, я дуже рада, що вона приїхала, відгукнулася. Дякую. На наше прохання приїхати. Тому ми і будемо і надалі розказувати про таких авторів, і будемо раді, якщо ви запросите нас теж ще на одну програм, теж з розповіддю про цікаву людину, яка не тільки, до речі, є автором, вона ще й науковець. Це дуже важливо. Ольга, ще таке питання про те, що сьогодні бібліотеки стають більшими за книжковий фонд. Тобто там проводяться ще і певні заходи. Розкажіть про цю складову. Ну, да, я дякую за запитання, бо всі, ну, не всі вже зараз, ми ламаємо ці стереотипи, що бібліотека – це тільки книжковий фонд. І який стоїть у бібліотеці, який зберігається. А це дуже активний майданчик на сьогоднішній день і для спілкування, і для надбання знань, як життєвих, так і якихось популярних наукових знань. І ми багато в цьому напрямку робимо, і навіть ми вже вийшли за межі нашої бібліотеки, і саме наша бібліотека дуже активна, особливо в теплий час року, на майданчиках нашого міста проводить популяризаційні якісь акції, соціальні акції, заходи. І я хочу запросити 23 червня, наприкінці цього фестивалю, у сквері героїв, ми одні з ініціаторів проведення фестивалю «Я люблю життя, скажімо, ні наркотикам», який відбудеться, організатори його, це патрульна поліція наша, громадська організація «Здоров'я нації», ну і ми серед цих організаторів, ініціаторів, ми підхопили це
ідею і просуваємо її. Буде великий фестиваль, де ми покажемо альтернативу. Альтернативу наркотикам, як проводити, як бути активним в цьому житті, де свої творчі надбання можна реалізувати, і як взагалі можна навіть і проводити досуг, бо зараз бібліотеки – це і ігрові зони, до речі, і зони спілкування. Ми пропонуємо нашій молоді приходити зі своїми друзями або командно поіграти, або знайти там друзів, або провести якісь цікаві для них зустрічі, тренінги. Ну, такі зараз бібліотеки дуже активні. Ну, вони відповідають активні. Просто запиту читачів, да, мабуть, молоді. Да, да. І якщо можна, я хочу ще подякувати пані Еліні. Саме вона і як письменниця дуже багато працює з усіма бібліотеками, і з дитячою, бо вона дитяча авторка, і з нашими молодими батьками, які, до речі, сьогодні дуже цікавляться, як долучити дитину до читання. І вона їм допомагає в цьому. Вона виходить з нами на ці відкриті майданчики, спілкується з безпосередньо як з малими, так і дорослими читачами. Ну і вона дуже активно просуває взагалі українську літературу. І вона багато робить для того, щоб до Дніпра приїжджали цікаві українські автори молоді. Давайте дамо слово і Еліні тоді, як залучити дітей, особливо підлітків, до читання. Як це зробити, популяризувати сучасну українську літературу? Ну, мабуть, треба все ж таки самому багато читати і розуміти, про що ти говориш з дітьми, знати їх проблеми, їх подобання, от саме це, що їм подобається, сучасне, не бути десь ззаду, а попереду вести за собою. І коли ти от починаєш писати саме в тому стилі, який діти чекають від тебе, якщо ти спілкуєшся з ними на рівних, не так, як з маленькими, ні, вони вже дорослі особистості, кожен, навіть найменший, але їм це подобається. І тоді, звичайно, ти знайдеш з ними спільну мову обов'язково. І, ну, до речі, тут в нас взаємна любов, бо бібліотеки дійсно дуже багато для цього роблять. І коли вони мене запрошують, це, ну, не просто там вони галочку якусь ставлять, вони з душею підходять до цього. Ми багато робимо проєктів, наприклад, от для того, щоб діти залюбки вивчали іноземну мову, ми започаткували з бібліотекою проєкт «Вивчаємо іноземні мови з пригодами», тобто робимо комікси іноземними мовами – англійською, французькою, німецькою, польською. Тобто це теж може використовуватися і школою, і батьками. І самі діти можуть просто от читати і одразу ж вивчати. Воно буде і цікаво, і корисно. Тобто багато проєктів ми робимо дуже. Пані Еліна сказала дуже таку важливу річ. З ними треба розмовляти на рівних і треба розмовляти, так, особливо з підлітками. Річ в тім, що підліток чим відрізняється від дитини? Змінюється принцип мислення з конкретного до абстрактного. І от майже доросла людина, вона готова говорити на серйозні теми, але зазвичай батьки сприймають, що, знаєте, поблажливо так ставляться до якихось таких глобальних проблем, які хвилюють цей час дитину. І от, власне, і письменники, і бібліотекарі підхоплюють саме, бо якщо це будемо не ми, скажімо так, то знайдуться, ну, наприклад, інші да, люди, які, от, власне, і наркотики, і різні секти, так, і що завгодно, там, де їх готові слухати. Тому нехай краще слухають нас, нехай краще читають наші книжки, або, наприклад, в тому ж в тій самій академії у нас вже близько 25 найменування таких книжок. І Марія Морозенко, я там закохалася. Тобто, я ж кажу, там різні-різні питання різні піднімаються, теми, різні так, теми, коли дитина от не знає, де знайти поради, і тут вона може прийти в бібліотеку і, побачивши ці книги, зрозуміти, що ось уже ж воно. Я якраз хотіла сказати, додати, що, шановні батьки або самі діти, якщо ви не знаєте або що запропонувати своїй дитині, або, ну, підлітки не будуть звертатись до своїх батьків, що їм почитати, да? А все ж таки треба знати, інтернет їм допомагає, але якщо ви не знаєте, що вам почитати, приходьте до будь-якої бібліотеки, вам залюбки там допоможуть. І підкажуть, і розкажуть, да, що читати. Дуже дякуємо сьогодні, що прийшли до нас. Я нагадаю, що наші студії сьогодні були Еліна Заржицька, це письменниця-журналістка, Олена Ришко, письменниця з Києва, та Ольга Матюхінка, Матюхіна, директорка Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Світлова. Дуже дякую вам, що сьогодні прийшли.